Дитячий кіножурнал «Байки» заснували у 2014 році. За цей час ціла команда професіоналів, сценаристів, операторів та акторів відзняла 234 сезони. Короткі замальовки розповідають про життя сучасного покоління. І проблеми, і кумедні моменти юні актори проживають в кадрі. Ми під дітей, під наших майбутніх акторів вже складаємо, пишемо сценарій. Тому це дуже важливо, тому що діти приходять різні. І якщо ми будемо брати сценарій вже написані, як же ж ми втілимо в життя цю от мрію дитини? Більшість дітей, які приходять на кастинг, мріють стати акторами. Але після перших дублів на знімальному майданчику розуміють, наскільки складний шлях зірки. Попри це, кожного сезону кількість охочих долучитись до команди «Байок» тільки збільшується. Торкнулася тема шкільного життя, також романтики. Діти дуже люблять зніматися в серіях, де присутня романтика, про кохання, щось таке. Знімалося дітей достатньо багато, 60 дітей знімалося. У зйомках, окрім малечі, беруть участь і дорослі. Хоч їм і легше вдається знімальний процес, та дечому доводиться повчитись і у дітей. Найбільше, що подобається, це запал наших акторів маленьких, їхнє задоволення, їхні щасливі очі. Це надихає і хочеться творити далі. Ми всі від них вчимося. Хоча ми вже дорослі, нібито, казалось би, але ж ні, ми насправді діти, і є в них багато чому навчитися. Тому я приймаю в них досвід дитинства. Чимало емоцій, нових вражень отримують юні артисти. Кажуть, у майбутньому хочуть продовжувати акторську діяльність. Мені дуже сильно сподобалось, це дуже було класно, ми там дуже було весело, смішно. Ну, це для дітей дуже класно, бо нема чим зайнятись. Розвивається пам'ять, розвивається, ну все розвивається, діти кудись ходять. Я дуже мрію знятись, бути акторкою, і коли в мене випав такий шанс, така нагода, я на 100% вирішила, що я дуже хочу стати актрисою. Тож наприкінці року у Хмельницькому підсумували осінній сезон. Усі учасники, а їх понад 60, зібрались на прем'єрний показ замальовок. Вони далі для себе вже розуміють, чи хочуть вони в майбутньому бути акторами. І надалі ми вже їм можемо пропонувати різні контракти. Тобто ми співпрацюємо у Києві з міжнародними університетами, які можуть надати освіту. І вже далі, навіть після того, як вони у нас знялися, ми їх направили в університет, вони там відучилися, наприклад, ми вже далі можемо їм запропонувати або якийсь повний метр, але вони вже професійні актори там. На досягнутому команда зупинятися не планує. Готується вже незабаром розпочати набір на новий сезон «Байок».